останавливаются на машинах, танцуют танцы, люди ликуют, праздник у них, настроение здесь замечательное. Это район Фатих. Тем не менее, результаты в самом Стамбуле, в общем, а именно в Стамбуле впервые не в пользу президента Эрдогана. То есть в Стамбуле даже по версии анатолийского агентства, а мы знаем больше, что Центральная избирательная комиссия вообще говорит о том, что подсчитано только 80% голосов. Но даже по версии анатолийского агентства и вашего, вот, что вы сказали, 99% в Стамбуле побеждают противники. Как реагируют на это сторонники Эрдогана там? Вот такая у нас задержка спутниковая со Стамбулом. Будем считать, что... Зато местный житель высказался там, да? Да, это был просто один из сторонников, который на турецком языке заявил, что любим Эрдогана и твердо стоим у него за спиной. То есть вот крыша у него есть там на Фатихе. За журналісткою стояв спиною. Продовжуючи тему, яку порушив Юрій. От приклад Барзані показує, що територія, яка офіційно не турецька, вона офіційно іракська, да? Я теж там бував, і там більше турецького впливу відчувається, ніж в турецьких провінціях там Хакарі і Ширнак, які там на прикордоні, де більше військових і часто ніякої економічної діяльності. Можливо, Ердоган там на далеке майбутнє розраховував такими авторитарними методами привести до, навпаки, такого якогось укладу ліберального або порозуміння. Тобто, нехай буде воно таким вільним, але буде залишатися економічний вплив, ніж воно буде офіційно там в складі і там постійні військові дії. Я питаюся, намагаюся обережні якісь формулювання, знаючи, як ставиться чутливо до цього і турецьке посольство, і Туреччина, але я думаю, ви мене зрозуміли, про що я кажу. Я думаю, що розрахунок якраз полягав трошки в іншому, в тому, що іракський Курдистан може стати якраз тим осередком, де сформується якась курдська державність, чи автономія, чи відокремленість. Тобто розрахунок на те, щоб вирішити це питання не за рахунок турецької території, а, скажімо, якщо ми розуміємо, тобто за міжнародним правом, якщо курди своє право на самовизначення реалізують в рамках Іраку, то, звичайно, у них вони не матимуть ніяких претензій, не можуть мати ніяких претензій на те, щоб ще раз реалізувати його на території Туреччини. Так само, скажімо, це та сама ситуація, що і з етнічними групами на території України. Кримські татари, які не мають своєї державності, мають право на автономію, і інші корінні народи, яких лише 3 є в Україні, і всі проживають в Криму. А етнічні групи, скажімо, там і ті угорці, росіяни, поляки і так далі, які мають свою державність, або навіть гагаузи, оскільки вони мають автономію на території Молдови, вони не можуть претендувати на право на самовизначення в рамках України. Ось, я думаю, ця гра велась і в тому числі Ердоганом і на території Іраку, але, звичайно, там складніші обставини, тому що Ірак цікавий і складний партнер, цікавий з точки зору нафти, цікавий з точки зору торгівлі, через те складний з точки зору, тому що Україна фактично охоплена війною. Тому там великі інтереси, і багато хто розповідає не лише там про економічний вплив, політичний вплив, але навіть про те, що саме на території Іракського Курдистану найбільше відчувається те, що Туреччина має свою soft power, слабу силу, тобто це серіали, музика, те, що презентує пиво, абсолютно. Те, що презентує таку сучасну популярну культуру, що теж є дуже привабливим, оскільки турки вміють робити це дуже майстерно, скажімо, те ж саме телебачення, серіали, і в той же час достатньо м'яко показують ті обставини життя, які є складними для сприйняття мусульманами, це робить їх дуже популярними. Тому це така комбінована політика. Можно я вот хотел буквально коротко прокомментировать то, что мы сейчас увидели, как эти люди, то есть возвращаясь к референдуму там, из Ирака, да, как эти люди радостно вообще на хайпе таком, да, то есть они все воодушевлены, если вдруг сейчас поменяются результаты, да, и, скажем, выяснится, что Эрдоган проигрывает, там уже начнется какая-то буча. То же самое, я думаю, примерно происходит и в тех районах, которые не поддерживают Эрдогана.
уровень эмоциональной заряженности обеих групп очень высокий. Я вот посмотрел, как вот эти вот ребята там, да? Ну, це типова для Туреччини картина. Ні, Тобто понятно, там не но- буває інакше. Да, понятно, но я имею в виду, они настолько разогнаны сейчас. То есть, грубо говоря, если побеждает на выборах кто-то, да, ну ладно, выборы следующие, мы победим в следующий раз. А здесь же прям такая история, которую назад не открутишь. И поэтому, мне кажется, сейчас там может быть все что угодно начаться. Конечно, было бы интересно посмотреть, что происходит в тех районах, где нет поддержки широкой. Зарядженість велика. І ми пам'ятаємо, так навіть в парламенті затвердження цих змін до Конституції супроводжувалось бійками, такими побоїщами серйозними, до яких навіть ми не звикли в нашому парламенті. У нас це трошки скромніше відбувалося. На стажировку отправлять наших депутатів. І я прошу показати знову екран на моніторний екран, чи екран на монітор, що у нас що, екран на екран. Це сайт Сюжу, але спирається він... ніяк не можуть дочитати, да? Одну соту не прохвала, але знов-таки я наполягаю, що це дані Анатолійського інформаційного агентства, Похоже, опять не виходить на екран. яке стверджує, тоді я просто усно скажу, що пораховано 99,99% голосів, і згідно даного Державного інформаційного агентства Анатолійського, 51,2% турків підтримали реформу, 48,8% проголосували проти. Вот если бы я жил в Турции, я бы поглядел на это и уже И на пошел. Гизи ушел бы. Да, и шел бы уже на Гизи протестовать. Я думаю, що навряд чи зараз хтось піде на Гізі. І, Що, вихідний день? звісно, накал серйозний, але мені здається, що люди ще до кінця не усвідомили того, що сталося. І плюс це відкладене рішення. Відкладене рішення, яке дуже нагадує ситуацію, коли жабу кладуть в теплу воду і поступово підігріють. Тобто тут немає шокового стану, такого відчуття, що все змінилося раптово за один день. На відміну, скажімо, від виборів. Да, У меня есть такое. Ви знаєте Туреччину зсередини. Чи можна взагалі давати якісь прогнози на майбутні дні? Я не буду давати, тому що я знаю її зовсім інакше. Життя дипломата, воно стримує тебе в таких речах. І я, скажімо, не міг прогнозувати ті ж самі таке міні-повстання на Таксімі і так далі. І тут не візьмусь. Дійсно, просто абсолютно зрозуміло, що 2% різниця, 2%, Так. навіть виходить менше, чи 2%, так. це межі статистичної похибки. Так. А говорячи, скажімо, про те, що про це вже відзначають і місія ОБСЄ, яка спостерігала за виборами, проходять референдум в умовах надзвичайного стану. Тобто ми сьогодні побачили низку сумнівних рішень, скажімо так, ЦВК, так, щодо того рахувати, як рахувати. Все це підігріватиме, звичайно. Я скажу, до чого це я веду. А ви пам'ятаєте, коли українцям було дуже образливо, що світ там недостатньо реагує на ті події, несправедливість, коли масові акції були всередині країни. І от одному з наших дипломатів, чинних дипломатів, який працював в Туреччині, коли я ставив нещодавно питання щодо ставлення в Туреччині, якщо в недемократичний спосіб буде це, в сумнівний спосіб, відповідь була, ми маємо ставитися прагматично до наших стосунків. Тоді чому, по-перше, що таке прагматично, тоді ще залишається місце цінностям, і як взагалі... Українська зовнішня політика ніколи не базувалась на цінностях. Тому для нас завжди було більш важливе питання заробити кілька мільйонів на продажі озброєння, ніж подумати про те, проти кого це озброєння буде направлене. Це сумна правда про українську зовнішню політику. І в даному випадку, хоча я абсолютно підтримую те, що ми повинні все-таки намагатися з усіх сил мати хороші, конструктивні, прагматичні відносини з Туреччиною, але ми не вправі, звичайно, закривати очі на деякі речі, тим більше, що країна Революції Гідності, вона повинна змінюватися. І в тому числі зовнішня політика повинна базуватися на основі тих елементів, які українське громадянське суспільство поставило попереду державної політики. На жаль, цього ще не сталося. Але в даному випадку для українських дипломатів простір для маневру – це буде заява ОБСЄ.
в даному випадку, скажімо, прагматизм повинен позначитися у тому, що ми не обов'язково перші повинні щось сказати. Ми можемо почути, перш за все, дочекатися, звичайно, офіційні дані, які будуть оголошені в Туреччині, подивитись на дії турецької опозиції, далі послухати звіт ОБСЄ, оскільки ми все-таки окремо не надсилали свою групу спостерігачів, і ми не можемо претендувати на те, що ми знаємо. Все, хоча це неправильно, нам би треба було там бути, мені здається, занадто важливо для нас країна, але тим не менше. Тобто, на підстав першими зараз заявляти щось в Україні, звичайно, немає. Панове журналісти, про цінності це питання ще й до вас. Ценности, конечно, важны, но я бы сказал так. Надо, конечно, желательно было бы, чтобы поставить на тех, кто выиграет в результате. Да? Поскольку сейчас не очень понятно, кто выигрывает, то есть эта ситуация только начинает развиваться. Нет, я имею в виду в финале, кто станет победителем. Да, надо посмотреть, будут ли эти протесты. Вообще, что. Пока протесты не начались, лучше вообще ничего не говорить. А потом уже, да, потом уже реагировать. Но ценности, конечно, важны. И я думаю, что Украина способна это продемонстрировать следующим образом. То есть государственная власть, она может, наверное, быть в каком-то прагматичном русле действовать. Но гражданское общество, оно должно, конечно, поддержать тех, кто за А що таке демократию. громадянське суспільство в даному випадку? Ми з вами... Да, я как раз хотел сказать, вот, Свет, Потому ну, что смотри. это же очень приятно, когда тебя просто поддерживают в мире, да, то есть нет ощущения, что всем на тебя плевать. Твоя борьба больше значения имеет, когда за тобой стоит целый мир. Это Ну, всегда смотри, но хорошо. при этом Украина как государство пока не сказала ни да, ни нет, не поддержит, ни не поддержит. То есть, когда мы говорим про прагматичный подход, вот сейчас украинское государство демонстрирует как раз тот самый прагматичный подход. А уже потом, когда станет понятно, кто побеждает, чья, собственно говоря, чья позиция... Не важливо як, але важливо хто. Все ж таки. не важно. Здесь не об этом речь. Тогда уже можно вспоминать о ценностях. Но вот только тогда, когда уже станет понятно, чья взяла. Я думаю, що для нас важливий цей турецький трек, Україно-турецькі відносини. Вони важливі, оскільки ми воююча країна, і нам потрібні ці відносини, нам потрібен такий союзник. Да? І навіть якщо це союзник не до кінця певний союзник, але все-таки нам краще мати з ними добрі відносини, ніж погані. Це, напевно, буде обумовлювати і позицію України в цьому питанні, тим більше, що Україна справді останнім часом заявила і зробила певний прорив у українсько-турецьких відносинах. Згадайте те, як Ердоган зустрів Революцію Гідності, і як потім змінювалося його відношення, принаймні, і як в значній мірі це відношення змінювалося під впливом українських політиків, української політики. Тобто, я думаю, що справді ми будемо чекати до останнього всіх рішень, ми подивимося на реакцію, в тому числі і вулиці турецької, а після цього вже, очевидно, буде висловлена якась Якщо таким чином офіційна підходити, позиція. то одразу можна ставити на Ердогана в будь-якому разі, навіть якщо ні, ми розуміємо, що він залишається Абсолютно президентом точно. і таким президентом, що може виграти і наступні президентські Я вибори думаю, цілком що легко в першому турі. Порошенко привітає Ердогана з тим, що за референдум відбувся, і все спокійно. Я думаю, цього достатньо для того, щоб, в принципі, цей трек Україно-турецкий залишався стабильным Но на уровне гражданского общества я все-таки считаю, что мы должны поддержать тех, кто Я за так понимаю, что демократию. ты собираешься, ты уже все-таки берешь визи, да? Іван Яковина, журналіст-міжнародник, якого називаю арабістом-футурологом, власне кореспондент часопису «Нове время» київського, військовий журналіст, який брав інтерв'ю самого Башара Асада і знавець курдських територій і в Іраку, і в Сирії, і наш колега по АТР, ведучий тижневика «Заман» Юрій Мацарський, керівник Центру близькосхідних досліджень Ігор Семиволос та колишній генеральний консул України в Стамбулі, чинний керівник Майдану закордонних справ Богдан Яременко. Ми сьогодні обговорювали результати референдуму в Туреччині і за неофіційними даними, які подає Державне інформаційне агентство «Анатолійське», 51,2% турків підтримали зміни до Конституції і надали президенту Ердогану майже необмежені повноваження. Це був спецвипуск «Бугунь».